Друзі, ви на Футбол Хабі, з вами Олександр Золотогорський. Ось повертаємося у ті часи, коли головою суддівського корпусу в Україні був П'єр-Луїджі Коліна. І, звичайно, що він разом зі своїм тодішнім помічником Лучано Лючі не міг не відвідати суперматч українське класичне «Динамо-Шахтар». Це сезон 2010-2011 років, 27-й тур, перше травня 2011 року. З вами зараз Олександр Золотогорський. Це українська класика на Футбол Хаб. Разом із вами згадуємо найцікавіші українські матчі минулого. Згадуємо цю золоту добу, золотий час, коли український футбол був, напевно, на найвищому рівні. Ви бачите зараз от такий ностальгійний момент. Мабуть, ви встежили за камерою і висмикнули Микіту Бурду, який тоді був на цьому матчі на трибунах стадіону «Динамо». Серед власних партнерів в молодіжній команді. Друзі, це є цикл, цю ретроспективу на Футбол Хаб ми будемо намагатися робити постійно, принаймні у січні і лютому. Постараємося якомога більше найяскравіших матчів минулого вам показати. Сезонів 11-го року, 12-го, 13-го, 14-го, напевно, ось цей часовий проміжок ми оберемо. Дуже багато від вас ми вже бачили побажань щодо того, які матчі обрати. Ми завжди відкриті до ваших побажань. Будемо шукати ті матчі, про які ви будете писати. Якщо не знайдемо, вибачайте, є певні технічні нюанси. Але в будь-якому разі намагатимемося якомога в більшому обсязі показати вам все найяскравіше і змусити вас трохи разом із нами на Футбол Хабі поностальгувати, очікуючи продовження нинішнього сезону чемпіонату України, очікуючи футбольного 2020 року. Ну, а це, знову ж таки, повертаюся, був чемпіонат 10-11 років, 27-й тур, і ситуація була тоді в чемпіонаті наступна. Шахтар майже забезпечив собі чемпіонство, залишалося 4 тури до кінця чемпіонату, у Шахтаря було 67 очок, у Динамо 56, а третім був Металіст із 50 очками. Тобто Динамо ще, в принципі, не забезпечило собі друге місце, продовжувало боротьбу за срібні нагороди. Шахтар, в принципі, ну, де-факто був вже чемпіоном, а от де-юре це треба було ще оформити в наступних турах. Так, той матч на телебаченні коментували Олександр Гловінський та Олександр Іщенко. Зараз для вас працює Олександр Золотогорський. Ну і Андрій Шевченко тоді був гравцем «Динамо», а головним тренером «Динамо» був Юрій Сьомін. Він якраз повернувся до «Динамо» після провалу Газаєва у Єврокубках і поразки від молдовського «Шерифа». Склад «Динамо», давайте згадаємо. Перший – Олександр Шовковський, другий – Даніло Сілва, 37-й – Єла Юсуф, 34-й – Євген Хачеріді, 6-й – Горан Попов, 23-й – Роман Єременко, 5-й – Огнян Вукоєвич, 10-й – Артем Мілевський. Взагалі дуже класний напад тоді був у «Динамо». Зацініть, 10-й – Артем Мілевський, 20-й – Олег Гусєв, 7-й – Андрій Шевченко, 9-й – Андрій Ярмоленко. Головний тренер «Шахтаря» тоді був Мірча Луческо, ви його вже побачили крупним планом. Ну і склад «Шахтаря» теж був тоді надзвичайно сильний. Даріо Серна був капітаном цієї команди. І в будь-якому разі, навіть попри те, що ця гра, в принципі, якогось виняткового турнірного значення не мала, ви, звичайно, розумієте, що такі матчі завжди мають значення таке престижу. Шахтар не може дозволити собі віддати перемогу «Динамо», так само, як і навпаки. І склад «Шахтаря» був такий: Андрій Пятов, 30-й, 33-й Даріо Серна, 32-й Микола Іщенко, 44-й Ярослав Ракицький, 26-й Разван Рац, 15-й Тарас Степаненко, 7-й Фернандіньо. І зацініть теж лінію нападу: 29-й Алекс Тейшера, 22-й Генріх Мхітарян, 10-й Віллян, 11-й Едуардо. Головним арбітром того матчу був і нині діючий арбітр Юрій Можаровський зі Львова. Реально супергра,
гра, де завжди будуть емоції, це українські класичні емоції, надмірні. І, звичайно, що «Динамо», попри те, що боротьбу в чемпіонаті тоді програла «Шахтареві», все ж таки над усе хотіло взяти реванш, хоча б в цьому одному конкретному поєдинку на стадіоні «Динамо» проти «Шахтаря». Андрій Ярмоленко, бачите, зараз із м'ячем, тоді він грав під 9-м номером, навіс іде в штрафний майданчик. Даніло Сілва додає швидкості атак «Динамо». Мілевський фірмово так прикриває м'яч корпусом і намагається скинути м'яч на партнера. І одразу в контратаку намагається вибігати «Шахтар» і робить це Едуардо. Порушення правил проти Фернандіньо у центрі поля. Фернандіньо не так, як зараз Ман-Сіті подекуди виконує функції центрального захисника. Тоді Фернандіньо зв'язував гру своєї команди. Фернандіньо був в центральній зоні, і від нього надзвичайно багато залежало. Тарас Степаненко був поруч із ним. При Луческу ви, мабуть, це побачите, і ми зараз перевіримо це. Тарас Степаненко все ж таки більше грав на руйнування, а от передачами вперед, розгоном атаки займався насамперед Фернандіньо. Саме Фернандіньо зараз із м'ячем. Пас на Даріо Сирну, Сирна на Вілляна. Вілян залишав на Генріха Мхітаряна, але не точно. І одразу контратака. «Динамо» набирає хід. Олег Гусєв проти нього. Тарас Степаненко. Гусєв демонстрував тоді достатньо високі ще швидкісні дані. Взагалі, дуже ностальгійна така четвірка в нападі. Ще дуже молодий Ярмоленко поруч із ним на іншому фланзі. Гусєв, Мілевський, Шевченко в нападі. Порівняйте з тим, що є зараз. Пишіть, друзі, у коментарі, дискутуйте в чаті, можливо, яка лінія нападу «Динамо» була найкращою в останні роки, яке місце в історії ось у цієї четвірки. Мілевський, Шевченко, Ярмоленко, Гусєв. До речі, в цьому чемпіонаті вони на чотирьох дуже багато голів настріляли. Я зараз, в принципі, можу це пригадати. Дивіться, головним бомбардиром цього турніру був Євген Селезньов. У нього було 17 голів. Другий Девич – 14. Нікого, бачите, з трійки найкращих з «Динамо» і «Шахтаря». Адже третім був Лакі Дахор з Таврії. Ось так. 13 голів. І четвертим був теж не гравець «Динамо» і не гравець «Шахтаря». Це був Денис Олійник з «Металіста». І от лише далі. П'ятий Андрій Ярмоленко – 11 голів. І далі вже дуже багато гравців, які мають по 10. Серед них Луїс Адріано, головний бомбардир «Шахтаря» у цьому сезоні. Але в цьому конкретному матчі бачимо в основі Едуардо. Так от, Мілевський в тому чемпіонаті забив 9, Гусєв забив 9, Андрій Ярмоленко теж забив 9 і Андрій Шевченко забив 10 м'ячів. На чотирьох 37 голів за цією четвіркою. Едуардо зараз із м'ячем, біля нього троє динамівців, дає він на фланг, дає він на Вілляна. Віллян набирає хід, намагається обійти Хачеріді, прострілює, але не доходить його передача до адресата. Класна швидкість, класна техніка від Вілляна, який зараз вже давно виступає за лондонський «Челсі». Мабуть, і про це особливо не треба нагадувати. Горан Попов тим часом набирає швидкість на лівому фланзі «Динамо», але в нього забирає м'яч Даріо Сирна. Фернандіньо. Знову Вілляан. Десятка «Шахтаря». Відпасовує на правий фланг на Сирну. Намагаються одразу накривати ці зачатки атак «Шахтаря» динамівці. Ярослав Ракицький. Лівішина, Развана, Раца. Вілліан, до речі, у тому сезоні був найкращим асистентом «Шахтаря». На його рахунку 10 асистів. Ну і ви бачите, чому. Ви бачите, наскільки яскраво він грав, наскільки класну техніку демонстрував. І насамперед, яку швидкість показував.
От подивився я так само, хто був найкращим асистентом «Динамо» – це Андрій Єрмоленко. Єрмоленко – головний бомбардир у тому сезоні і найкращий асистент. 11 плюс 9 – ось такі показники. У Єрмоленка, у Мілевського – 9 плюс 6. Ну, у Гусєва – 9 плюс 5. Шевченко, який зараз крупним планом. Нині головний тренер збірної України. Мабуть, і про це не варто особливо нагадувати. Забив 10 м'ячів у тому сезоні. І зараз подивлюсь, скільки гольових передач віддав. Лише 2 гольові передачі. 6-та хвилина у нас зустрічі. Тарас Степаненко крупним планом. Андрій Єрмоленко. Впізнаєте? Єрмоленка зараз так от зачіску він дуже сильно змінив. Ну і зараз постежимо, чи впізнаватимемо ми Єрмоленка за його грою. Тоді Єрмоленку було лише 20 років. Тоді він, в принципі, тільки-но починав. Ну, найбільше він почав грати при Газаєві. Газаєв його підпустив до стартового складу. Ну, а це вже сезон із Сьоміним. Він, звичайно, що залишився в основі і залишився лідером того «Динамо». Мілевському тоді було лише 25. Шевченку вже було 33. Ну, а Гусєву 27. В принципі, кар'єра Олега Гусєва тоді була ще в розпалі. Тільки розквітала. Кутовий. Кутовий для Шахтаря, Алекс Тейшера його заробляє. Айла Юсуф тут відіграв у захисті. Юсуф, в принципі, не був основним захисником «Динамо». Непоганий простріл з правого флангу. Ракицький. Його простріл. Дуже небезпечно атакує Шахтар. І зараз рикошет, який міг призвести до голу у ворота «Динамо». Огнін Вукоєвич. Від нього зрізався м'яч і полетів над поперечкою після ось цього прострілу від Ярослава Ракицького. Ну, так, Ясуф, в нього було багато травм, він не найбільше зіграв у цьому сезоні і не завжди він грав центрального захисника. Історія в тому, що напередодні буквально цього матчу травмувався Тарас Михайлик, він то був основним, але повернувся до гри Євген Хачеріді, який, в принципі, теж вважався основним гравцем, але часто отримував травми. В цьому сезоні лише 18 матчів на його рахунку було, хоча, наприклад, Бетао зіграв 30. Бетао в цій грі на лавці запасних, і думаю, що ми його ще в цьому матчі побачимо. Єременко, його передача вперед, забирає Рац. І Тарас Степаненко у звичній манері тих років при Луческу грає назад. Грає на п'ятого. Достатньо рівна гра на перших хвилинах. Нібито якась ініціатива у «Динамо» є. Вони грають вдома, але ви вже бачили дуже швидку атаку «Шахтаря». Навіть кілька атак. Одна з яких завершилася дуже небезпечним рикошетом від Огніна Вукоєвича. І знову атака «Шахтаря» з лівого флангу. Раз, вон раз. Ще одна класна передача. Передача на 11 метрів. Передача на нападника, який причаївся на цій позиції. Це був Едуардо. Едуардо завдавав того удару. І от така атака – це теж фірмовий стиль Мірчі Луческу. «Шахтаря» Луческу. Саме цьому він і вчив своїх футболістів. Це от фішка цієї команди. Дуже часто використовувався цей прийом. Передача на гравця, що набігає в штрафний майданчик. Майже до стрічки, майже до лінії доходить фланговий гравець і віддає передачу трохи назад на набігаючого партнера. Дуже багато таких голів «Шахтар» забив. При Луческу вже пізніше дуже багато таких голів заб'є і Генріх Мхітаряни, і Алекс Тейшера, які зараз у цьому матчі теж присутні. Рац.
Вілян. Степаненко віддає в бік на правий фланг, не намагаючись віддати вперед. Степаненко, от давайте ще раз подивимося, знову поперечна передача. Степаненко більше вперед почав грати, навіть почав робити діагоналі при вже Паулу Фонсеці. Він дещо змінив і збільшив його фронт дії. Зараз ми бачимо вже зовсім іншого Тараса Степаненка, який дійсно вміє атаки розпочинати, розвивати і віддавати дальні передачі. Вертикальні передачі вперед. От тут, і в принципі ці перші 10 хвилин тому підтвердження, зовсім інший Степаненко. Степаненко, який грав за Луческу, який частіше віддавав передачі назад або поперек поля. Більше уваги приділяючи все ж таки руйнуванню. Ярмоленко. Намагається відкритися Шевченко. Вукоєвич флангом набігає Попов. Горан Попов. Йде простріл в штрафний майданчик. Шевченко чудово підробляє м'яч. Мілевський. І що? У цьому моменті Мілевський показує, що від суперника м'яч пішов за межі поля. Від Тараса Степаненка у цьому епізоді. І схоже, що Можаровський дійсно призначає кутовий в цьому моменті. Олег Гусєв іде цей кутовий виконувати. Подача від Олега Гусєва. Відбувається Шахтар. Ярмоленко підхоплює м'яч. Єременко. Хороша, зряча передача на 11 метрів, але п'ято виходить з воріт і м'яч в цьому епізоді забирає. Втім, Динамо дуже швидко відвойовує назад собі м'яч. Чергова атака киян розпочинається. Знову Єременко із м'ячем. Єременко біля штрафного майданчику. Шевченко, Ярмоленко. Знову Шевченко, майже ударна позиція, але тут заважає Шевченку вдарити Степаненко. Якраз чудово зробивши те, на що він і заточений у цьому поєдинку. Горан Попов. Мілевський. І забирає м'яч Фернандіньо. Пас поперек поля. Вілян. Не зміг він набрати хід в цьому епізоді. І атаку Шахтарян не розпочав. Чудово на випередження зіграв Даніло Сілва. Я впевнений, що цього футболіста ви дуже добре пам'ятаєте. Бразилець, який дуже сильно прикипів до України, який полюбив цю країну. І дуже багато він віддав київському «Динамо». Даніла Сіло, йому зараз 33 роки, і він, в принципі, досі в грі. Їздив в Америку, а зараз захищає кольори неабиякої команди, а «Інтернаціоналя». Дуже потужної команди для Бразилії. «Інтернаціональ» з Порту Алегрі. Айла Юсуф. Попов. Попова ми теж нещодавно згадували. Горан Попов давав інтерв'ю про футболу. Якщо цікаво, знайдіть в інтернеті. Якраз інтерв'ю про те, як він згадував. Ось ці часи, ось ці сезони. Попов завершив кар'єру. Останній його клуб – це македонський «Вардар». Ну, якщо вже пішла мова за Горана Попова, давайте спробуємо пригадати різних лівих захисників «Динамо». І хто, на ваш погляд, ну, можливо, в останні десятиріччя найкраще на цій позиції для «Динамо», пишіть у чаті, у коментарях, спілкуйтеся між собою, давайте ностальгувати разом і згадувати ось цю українську класику. А зараз це класика в квадраті, адже дивимося ми українське класичне, яке сталося 2011 року, 27-му турі чемпіонату України, 1 травня 2011-го. Олег Гусєв, Даніло Сілва, його пресингує Вілян, і штрафний удар для «Динамо». Вілян трошки перестарався і правила в цьому епізоді порушив. Ну, навіть в цій команді от дуже висока конкуренція між лівими захисниками була. Якщо вже мова про лівих захисників пішла,
того року на цій позиції грали, крім Горана Попова, ще Андрій Несмачний і Бадир Елькадурі. І, в принципі, вони так досить рівно розподіляли час у тому сезоні. Вілян. Друзі, і не забуваємо, що наші партнери, компанія Parimatch, пропонує чудову акцію, чудову пропозицію робить. Кешбек аж 2,5 тисячі гривень. Мені здається, класний варіант. Реєструйтеся, деталі у закріпленому коментарі. Переходьте за посиланнями, тоді дізнаєтеся усі подробиці. Разван Рац, Ярослав Ракицький. Дар'я Серна. Шахтар зараз достатньо спокійно і впевнено володіє м'ячем. Але Динамо ще у цьому матчі своє слово скаже і скаже своє слово лінію нападу. Динамо, Артем Мілевський, його передача на Олега Гусєва. Гусєв робить ще одну передачу, яка, щоправда, в цьому моменті до Мілевського не доходить. Алекс Тейшера, проти нього грає Вукоєвич. Ну і давайте згадаємо взагалі, якими були ці сезони для Шахтаря і Динамо. 2011 рік, в принципі, в деякому сенсі був історичним для Шахтаря, адже тоді Шахтар дуже далеко зайшов у Лізі Чемпіонів, зробив все, що можливо, в принципі, у цьому турнірі. Дуже класну гру тоді Шахтар демонстрував. Обіграв тоді навесні Шахтар Рому в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, причому вигравши двічі. 3-2 в гостях і 3-0 вдома. На Донбас-арені, яку відкрили теж достатньо недавно, якщо говорити про травню 2011 року. І в чвертьфіналі Шахтар програв супер з команді Пепа Гвардіоли, програв Барселоні. Ну, там вже було без шансів. 1-5 в гостях і 0-1 вдома. Щодо Динамо. Динамо теж у тому сезоні дуже непогано виступило в Єврокубках. Обігравши, наприклад, у Лізі Європи в тому сезоні Манчестер Сіті. Манчестер Сіті, причому дуже сильний Манчестер Сіті. Тут що, штрафний призначає Можеровський за порушення правил від Развана Раца. Разван Рац трохи підштовхнув тут Олега Гусєва. Беззаперечне порушення. Ну, тоді, власне, через поразку від Шерифа у Лізі Європи звільнили Газаєва. Прийшов Сьомін. Прийшов він трохи пізніше. І Динамо обіграло Бешикташ навесні. В двох матчах, причому дуже впевнено, 4-1, 4-0, а потім обійшли Ман-Сіті. 2-0 вдома, 0-1 на виїзді. Удар зі штрафного, рикошет, і над поперечкою пролітає м'яч. Були дуже великі надії на Динамо у тому сезоні, що, можливо, вони навіть за трофей поборяться, але, на жаль, вилетіли в чвертьфіналі кияни від португальської Браги, зігравши вдома 1-1, а на виїзді 0-0. Ну і пам'ятаєте той момент, коли вилучили Андрія Шевченка. Навіс із кутового. Боротьба в штрафному майданчику. Шевченко собі підробляє. І що у цьому епізоді?
Шевченко не задоволений діями рефері, який, схоже, що зафіксував порушення правил саме з боку Андрія. Тепер вже Андрія Миколаєвича, ну, тоді по батькові Шевченка ще не називали. Ну так, після Газаєва тимчасово очолив Динамо Олег Лужний, і от тільки потім прийшов Сьомін і дійсно здобув дві такі визначні перемоги в Лізі Європи, про які я вже вам нагадав. Щоправда, чемпіонат програв, і в принципі в майбутньому саме поразки від Шахтаря і стануть для Сьоміна таким собі дамокловим мечем. З Шахтарем він не зможе впоратися взагалі і буде програвати матч за матчем. Але це вже буде пізніше. Зараз чемпіонат 11-го року, матч «Динамо-Шахтар» на стадіоні «Динамо». І тут «Динамо» імені Валерія Лобановського. І тут, як бачимо, «Динамо» грає достатньо впевнено і має навіть перевагу. 22-га хвилина зустрічі. Яременко. Ярмоленко. Віддає все ж таки пас вперед, обігрується зараз із Мілевським. Далі не проходить атака «Динамо», чи спроможеться «Шахтар» на свою контратаку. Віллян. Віллян на лівому фланзі. Проти нього Мілевський йде в підкат і забирає м'яч «Динамо». Даніло Сіла. Айлайо Суф. «Динамо» зараз в атаці. Олег Гусєв. Горан Попов. Гусєв знову обігрується із Поповим. Тут Серна вибиває м'яч за бокову лінію і вириває трохи трави з газону стадіону «Динамо». Попов володім ось таким прийомом, закиданням м'яча просто в штрафний майданчик за боковою лінією. Саме це він робить зараз. Ще один навіс. І впадіння штрафного майданчика від Мілевського. Реакція Можаровського. Реакція Можаровського, який призначає пенальті в цьому епізоді. Момент дуже суперечливий, насправді дуже багато його обговорювали в майбутньому. Ну, давайте згадаємо, що там було. Навіс від Даніло Сілви. Шевченко вистрибує, поруч ще Мілевський. Мілевський не впав в цьому епізоді, а впав саме Шевченко проти борства з Даріо Серною. В принципі, з цього повтору видно, що Серна трошки відштовхував Шевченка, але ну, тут думки експертів розділилися. Чи вважати це порушенням? Даріо Серна точно фолом цей епізод не вважав, втім Можаровський вказав. Вказав на 11-метровий і навіть жовту картку показав. Причому, що цікаво, показав він жовту картку Фернандіньо, мабуть, за розмови з арбітром. Олег Гусєв виконував цей пенальті, 24-та хвилина зустрічі, 5-го немає жодних шансів, «Динамо» виходить вперед на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського в домашньому поєдинку, який був дуже важливий. Саме з моральної точки зору «Динамо» виходить вперед і, в принципі, цим засвідчує свою таку мінімальну перевагу у цьому поєдинку на старті цієї зустрічі. Дуже спокійно Гусєв обіграв 5-го з 11-метрової позначки. Воротар Шахтаря тут шансів не мав, завалився в інший кут. А «Динамо» повело в рахунку. Ну і зараз подивимося, чим зміг відповісти Шахтар, наскільки гострі були атаки донечан у цьому поєдинку. Луческу дуже незадоволений, вважаючи, що пенальті в тому епізоді ніякого не було. Ну, апеляція Луческу – це, в принципі, не зовсім показник. Він завжди намагався впливати на арбітрів. І це, в принципі, нормальна якість для тренера, який
протягом матчу, а також до чи після поєдинку намагається чинити певний тиск на своїх суперників, чи то на тих же арбітрів. Луческо дуже досвідчений тренер. Тренер, якого, напевно, не дарма називали містером, який знав будь-яку дрібницю, яку треба використати, навіть не тільки в матчі, а протягом усього сезону. П'ятов. Не виходить зараз атака в Шахтаря. Шавковський змушений вибити просто за бокову лінію. Алекс Тейшейра, Даріо Серна, знову Тейшейра із м'ячем. І чуєте, як скандують зараз динамівські вболівальники, підтримуючи свою команду. Пішли заряди. Попри те, що Динамо програвало цей чемпіонат, тоді динамівські фани, напевно, що дивилися в майбутнє з куди більшим оптимізмом, ніж вони дивляться зараз, у 2020 році. Хоча новий рік настав, і, можливо, дуже багато всього зміниться у цьому році в порівнянні з 2019 роком. Ну, таким, мабуть, провальним для Динамо, мабуть, можна так говорити. Ну, а що ще сказати, коли ця команда вилітає з групового етапу Ліги Європи? От ми тільки що згадували про шлях Динамо тоді, в 11-му році. Тут Іщенко отримав жовту картку. Не за цей епізод, я так розумію, а за наступний. Так от, згадували ми шлях Динамо, як воно тоді грало, і згадували про те, що Динамо, в принципі, тоді навіть претендувало на трофей. В принципі, шанси були достатньо високі. Ну, принаймні, шанси були. А зараз шансів ніяких немає. Зараз Динамо вилетіло з Ліги Європи, програвши групу, в принципі, з достатньо ординарними суперниками. Я не знаю, чи варто згадувати ці команди і сипати вам сіль на рану. Порушення правил в центрі поля. Ще раз нагадаю, тоді ще одна жовта картка. Тепер Даріо Серні, завелися гірники, почали тиснути на Можеровського, почали з ним розмовляти і почали отримувати гірчичники. Даріо Серна, який нині один з тренерів у штабі Лиша Каштро. Атака Шахтаря правим флангом. Знову Серна, його навіс. Падає. Ну тут Серна підіймається, він теж впав, а в штрафному майданчику впав Едуардо. Мабуть, хотів він просити пенальті. Ну і повертаючись знову ж таки до теми Динамо в Лізі Європи, от давайте згадаємо, проти якого Манчестер Сіті тоді грав Динамо. Проти Сіті Манчині. В складі Сіті тоді були, наприклад, такі зірки, як Яя Туре, як Давід Сіло, як Маріо Болотелі, як Едін Джеко. Це була вже топова команда. На заміну тоді виходив Карлос Тевес, наприклад. І Динамо виграло. Динамо виграло ось на цьому стадіоні. Динамо імені Валерія Лобановського з рахунком 2-0. І виграло, в принципі, абсолютно по справі. Голи тоді забивали Шевченко і Гусів, а асистували Ярмоленко і Мілевський. Степаненко зараз із м'ячем. Пас на Фернандіньо. До чого я веду? Напевно, не дарма. Мілевський, згадуючи ті часи і аналізуючи нинішній склад Динамо, так залишає лише гримасу на своєму обличчі і так знизує плечима, порівнюючи тих партнерів, які були тоді поруч із ним, і тих гравців, які зараз є у київському Динамо. В загальній своїй масі, звичайно, що є гравці дуже високого рівня, але загальний рівень, напевно, не порівняти. Серна ось за цей момент саме показав жовту картку. Ми побачили повтор. Так, напевно, гримати на арбітра не можна, але Серна іноді собі дозволяв. Підключення правим флангом Даніла Сілва.
Аут буде для Шахтаря в цьому епізоді. Раз Ван Рац. Його здобув. Саме Сілва був останнім, хто доторкнувся до м'яча. Фернандіньо. Неточна передача. Забирає Горан Попов. Чудове перехоплення, але треба було швидше все ж таки підтримати атаку. Швидше її розпочати. Попов знову з м'ячем. Навіс у штрафний майданчик. Тут, звичайно, що навіс у руки Андрія П'ятова. Ракицький. Мілевський. Збивають Мілевського. Раз Ван Рац. Сілва. Юсуф обігрується з Гусєвим. Від Гусєва м'яч виходить за межі поля. А ні, не від Гусєва. Рикошет там був від гравця Шахтаря. Перепрошую. Кутовий для Динамо. І знову Олег Гусєв біля м'яча. Саме він подаватиме з кутової позначки. Мілевський у штрафному проти Ракицького. Йде на ближню стійку навіс. І не доходить тут до удару. В підсумку м'яч опиняється у Даріо Сирни. Але погано його обробляє Едуардо Яременко. Обігрується з Хачеріді. Яременко ліворуч. Тут знову Горан Попов. Підтримує атаку. Гусєв. Попов. Знову Гусєв і немає порушення правил від Дар'ю Сирни. На думку Можировського, контратаку може розвернути Шахтар. Одразу передача гостра, вертикальна від Фернандіньо. Але Хачеріді проти Мхітаряна чудово діє у підкаті. Мхітарян, попри всю свою швидкість, попри всі свій ривок, не зміг тут розібратися. Чудово зіграв Хачеріді. Корпус поставив, підкаті. М'яч вибив. Хоча тоді протидіяти один в один Мхітаряну було дуже і дуже важко. Тим більше, коли Вірменин набирав швидкість. Друзі, нагадую, що ця українська класика, ретроспектива найцікавіших матчів 10-го, 11-го, 12-го, 13-го, напевно, років, можливо, ще якісь роки ми візьмемо. Проєкт, який ми вам пропонуємо в січні і лютому 2020 року, і просимо вас писати свої побажання. Який матч хочете побачити? Ярмоленко ледь не виходить на ударну позицію, але не встигає вдарити. Не встигає обробити м'яч і вдарити по воротах Шахтаря. Чудово він відкрився поміж лініями, поміж захисниками. Дуже хороша передача від Гусєва. Але вдарити не встиг.
Тейшейра. Іщенко. Знову Тейшейра із м'ячем. Єременко його пресингує. Фернандіньо, його розрізна передача. Хороший момент у Шахтаря. Едуардо. Не точно передача. Не проходить його пас. В принципі, у цьому першому таймі не йде гра у Едуардо. Погодьтеся. Ну і кінець першого тайму, мабуть, час згадати про запасних, але після цього епізоду Вільян вже в штрафному майданчику, проти нього Хачеріді. Вільян віддає назад, тут Разван Рац. Рац повертає на Вільяна, хороша позиція у бразильця. Вільян зміщується в центр, але не дають йому пробити. Подвійний підкат від Вукоєвича, і Хачеріді зараз не дає вдарити бразильцю. Швидка відповідь Динамо. Набирає хід Ярмоленко. Ярмоленко проти Сирни. Повернувся вже в захист Іщенко, але відкривають його партнери. Шевченко! Ледь не знайшов Єременка на ударній позиції. Класний футбол. Атака на атаку. Супер швидкості. Тут дійсно є за чим поностальгувати. Фернандіньо. Вільян. Друзі, ще більше подібних матчів будемо вам показувати протягом січня і лютого. Стежте за нашими анонсами, стежте за Футбол Хабом. Обов'язково підписуйтеся на Футбол Хаб, тоді ви будете знати більше. Тоді ви точно будете знати, коли відбудеться та чи інша трансляція. Вільян із м'ячем. Пас поперек поля. Ударна позиція. Мхітарян. Відбувається Динамо. З вас підписка, ми будемо обов'язково робити анонси, ви будете в курсі всіх справ, в курсі всіх наших трансляцій. І вже в січні, будьте певні, ми працюватимемо на повну і будемо дуже багато контенту для вас готувати. Тейшейра. Іщенко. Рац. Фернандіньо. Його передача. І знову він находить партнера. Тейшейра. Його удар забирає Шовковський. Яка ж класна передача від Фернандіньо. Яке ж в нього було бачення поля, розуміння ситуації, як він відчував своїх партнерів. Все на нього було зав'язано в центрі поля. В принципі, вся гра. Надзвичайно важливий такий гвинтик в системі Шахтаря Луческу. Та який гвинтик? Гвинт! Сіло з м'ячем на правому фланзі. Його дуже неточний зараз навіс. Ну і ще раз дивимося за останню атаку Шахтаря і ударом Алекса Тейшейри. Ракицький. Іщенко. Тарас Степаненко. Разлан Рац.
закінчується перший тайм, закінчується за переваги Динамо в рахунку після, ну, достатньо суперечливого пенальті, хоча я думаю, що багато хто скаже, що пенальті був. З іншого боку, багато хто скаже, що порушення від Сирни на Шевченку не було. Можете, звичайно, писати свої коментарі. Згадуйте, як ви свого часу сприйняли цей епізод і як ви подивилися на нього зараз. У будь-якому разі Динамо вів рахунку 1-0 і, в принципі, мав дуже непогані передумови для того, щоб ще покращити своє становище у цьому матчі. Невеличкий дощик пішов того травневого дня. Матч відбувався о 17:30. Чудова була температура, 20 градусів тепла. І майже заповнений стадіон Динамо. Ви чуєте зараз його і відчуваєте цю атмосферу. Ще одне порушення правил. Жовта картка в руках Мажаровського. Жовта картка Андрію Ярмоленку. Ну тут дійсно він схопив Фернандіньо і зупинив атаку Шахтаря на самому початку цих дій. Ну, мабуть, не зовсім потрібне було рішення від Ярмоленка, адже ніякої небезпеки ще не було. Спеціально трохи помовчав, щоб згадали кричалку Динамо, фанів Динамо про чемпіонство, і чудово було чутно. В цьому чемпіонаті Динамо було далеко до чемпіонства, чемпіоном став Шахтар, але в цьому конкретному матчі кияни були готові взяти реванш, хоча б в одному матчі, хоча б в одному поєдинку. Офсайд у Едуардо. Ну, офсайд, якщо і був, то дуже-дуже мінімальний, а скоріше, правильніше, мабуть, сказати, що не було там положення поза грою, але у 2011 році про систему ВАР навіть ще ніхто серйозно не думав і не гадав, що пройде якихось там 8 років і у рефері буде свій відеоасистент, який от подібні, на подібні епізоди зможе реагувати. Гусєв, Єременко. Цей матч ще до реформи Коліни із-за додатковими рефері. Якщо ви дивилися, ви обов'язково подивіться. Вже є у нас матч української класики на футбол-хабі. Матч Дніпро-Шахтар. Це Дуглас Коста у лавці запасних. Матч Дніпро-Шахтар. Вже через два сезони. Так от, там працювали додаткові рефері за воротами, які головному арбітру допомагали. Це була реформа не тільки, звичайно, в українському чемпіонаті, а у всій Європі. Але ця практика довго не протрималася. Алекс Тейшейра. Розібралися зараз з бразильцем. Алекс Тейшейра, який зараз вже три сезони грає у Китаї, дуже добре там себе почуває. Навіть ходять чутки, з'являється інформація, що Алекс Тейшейра хоче взяти китайське громадянство. Ну, чому би ні? Адже приклади ми знаємо. Екс-бразильців Шахтаря в Україні. Вже в новітній історії нашого футболу. Єременко. Гусєв. І свисток від Можаровського. Перший тайм закінчився з рахунком 1-0 на користь Динамо. Друзі,
Не забувайте, що наші партнери, компанія Parimatch, пропонує чудовий кешбек 2,5 тисячі гривень. Дуже гарна пропозиція. Всі подробиці за посиланням у закріпленому коментарі. Розмову Шевченка і Сирни ви бачили. Ось статистика на ваших екранах. Друзі, ну що ж, повертаємося до нашого класичного футболу. Динамо Шахтар. 11-й рік, 1 травня 2011-го. Київ, стадіон Динамо імені Валерія Лобановського. 15 тисяч глядачів. Чудова футбольна погода. 27-й тур чемпіонату України. І після першого тайму рахунок 1-0 на користь Динамо. Ще раз бачимо статистику. Вона дуже і дуже рівна. Але за рахунок пенальті і такого невеличкого поштовху Сирни проти Андрія Шевченка, Динамо попереду, пенальті реалізував Олег Гусєв у першому таймі. Було багато питань до суддівства, було багато питань ось до цього епізоду. Ну, не конкретно до цього, а епізоду, який передував цьому пенальті гравців і тренерів Донецького Шахтаря. Можливо, вони от виходили на другий тайм з якимось відчуттям несправедливості після першого. А що сталося у другому таймі, ми от зараз якраз і побачимо, і згадаємо, хто все ж таки був ближче до перемоги у цьому поєдинку і перемогу, напевно, заслужив. Вболівальники Шахтаря на стадіоні Динамо імені Валерія Лобановського. Можливо, хтось пізнає себе. Ну, Ярослав Ракицький теж, мабуть, ще згадував епізоди першого тайму, тільки-но вийшовши на поле стадіону «Динамо». Не згадали ми, знаєте, що запасних, а мабуть, треба і про них поговорити. Але давайте спочатку основних, давайте спочатку стартові склади пригадаємо. У «Динамо» в воротах Шовковський, лінія захисту, другий Даніло Сіла, 37-й Юсуф, 34-й Хачеріді, 6-й Попов, опорна зона 23-й Єременко, 5-й Вукоєвич і суперлінія нападу, група атаки, 10-й Мілевський, 20-й Гусєв, 9-й Ярмоленко і 7-й Шевченко. «Шахтар», так, «Динамо» команда Юрія Сьоміна у тому сезоні. Шахтар у такому складі. П'ятий у воротах, 30-й. Далі лінія захисту, 33-й Сирна, 32-й Іщенко, 44-й Ракицький, 26-й Рац. Опорна зона, 15-й Степаненко, 7-й Фернандіньо. 29-й Алекс Тейшера, 22-й Генріх Мхітарян, 10-й Віллян і 11-й Едуардо. Це команда Мірчилуческо. Ну і цікаво згадати запасних. Максим Коваль був запасним воротарем «Динамо», 35-й номер. Також в запасі були Бетао, Елькадурі, Алієв, Денис Гармаш, який щойно свою історію в «Динамо» завершив. Мабуть, завершив, хоча, можливо, він ще повернеться. Чому б ні? 22-й Кравець і 49-й Роман Зузуля. Ось такий запас був у «Динамо» того травневого, теплого і трохи дощового дня. У «Шахтаря» в запасі був Юрій Вірт, 35-й номер, так, він ще грав тоді за «Шахтар». 36-й Чижов, 14-й Кобін, 20-й Дуглас Коста, 19-й Олексій Гай, 3-й Хюбшман і 99-й нападник Марсело Морено. «Динамо» тим часом атакує. Шевченко, його передача на Ярмоленка. За Ярмоленком біжить Алекс Тейшера. І все ж таки, на думку арбітра, не порушує правила. Забирає м'яч Тейшера. Знову був із м'ячем, але вибив його Яременко. Ракицький. Віллян, Фернандіньо,
Тейшейра, Фернандіньо, Вілян, Ракицький, Фернандіньо, Рац. Забирає в нього м'яч Даніло Сілва, але залишається з м'ячем. Гірники продовжують свою атаку. Мхітарян, пас на Раца, навіс відразу на Рац, удар Едуардо і чудовий сейв. Чудовий сейв Олександра Шовковського і не один. От він знову забирає м'яч до своїх рук. Класна гра Шовковського в цьому епізоді. І залишає він ворота Динамо у недоторканості. Ще раз удар Едуардо. Просто витягнув з нижнього кута м'яч Шовковський. Ну і, друзі, нагадую вам, що чудову пропозицію дають зараз наші партнери компанія «Перемач» кешбек аж 2,5 тисячі гривень. І всі подробиці у закріпленому коментарі. Шевченко. Попов. Ярмоленко. Знову Попов. Юсуф. Динамо зараз володіє м'ячем. Єременко на Гусєва. Гусєв назад на Єременка. Вукоєвич. Знову Єременко. Разван Рац. Вукоєвич. Забирає м'яч Гусєв, але було порушення правил проти Развана Раца. Ну, рукою тут собі підіграв Гусєв. Дещо курйозний епізод. Серна. Друзі, ну, згадували ми лівих захисників «Динамо», а може лівих захисників «Шахтаря» теж згадаємо. Ну, на правому фланзі, то я думаю, що Даріо Серна собі конкурентів немає. А хто для вас був за це десятиріччя, можливо, найкращим лівим захисником «Шахтаря»? Пишіть у ваших коментарях, пишіть у чаті, спілкуйтеся. Фернандіньо зараз із м'ячем. Пас на Серну. І кутовий для Шахтаря. Ну, власне, у тому сезоні конкурентом Раца був українець, гравець збірної України В'ячеслав Шевчук. Момент у Шахтаря, чудовий Фернандіньо, вище воріт, як це він не реалізував. Яка ж можливість для Шахтаря забити і зрівняти рахунок в тому матчі. Чудовий розіграш кутового від Серни, це теж фірмовий такий знак Серни і взагалі команди Луческу. От такий несподіваний розіграш м'яча, пас низом, знову ж таки, на гравця, який вбігає десь на позицію 11 метрів, але Фернандіньо забити не зміг. Серна падає, тут штрафний удар, порушення права проти хорвата. Зніс його так Горан Попов.
Ващенко. Іщенко теж не був основним в тому сезоні, але саме в цьому матчі він грав. Чигиринський був травмований. Кучера теж не було у цьому поєдинку. І, власне, місце центрального захисника просив Іщенко. Ну, він в багатьох тоді важливих матчах зіграв за Шахтар, хоча б гру проти Барселони згадати у Донецьку. У другому таймі, на початку цього тайму, повністю гру контролював Шахтар, як ми бачимо. Дуже багато володіючи м'ячем, і вже на перших хвилинах кілька, ну реально, 100% моментів створивши. І Едуардо мав забивати, врятував Шовковський, Фернандіньо мав забивати, але вдарив вище воріт. От якраз удар Едуардо. І чудовий сейв Шовковського. Сейв, який мав би увійти до всіх добірок. Ярмоленко. Неточна передача. Помиляється Шахтар. Гусєв. Забирає м'яч, він проти Степаненка. Гусєв, хороша передача, Мілевський. Гусєв, ні, Шахтар зумів відбитися, але ненадовго. Мілевський. Тут досить неоковирно він зіграв. М'яч не вийшов за межі поля. Едуардо. Вілян, продовжувати грати, говорить Мажоровський. Вілян набирає хід, надзвичайно швидкісний гравець, але не точно віддає на Фернандіньо. Шевченко. Переведення праворуч. Вукоєвич. Гусєв. Гусєв проти разу на Раца. Забігає Вукоєвич, але Гусєв навішує штрафний майданчик. І тут знову падає Шевченко в протиборстві зі Сирною. Момент дещо схожий на епізод в першому таймі, коли суддя призначив пенальті. Давайте подивимось. Ну ні, тут точно не було, тут просто зустрілися вони один з одним. Був контакт, але порушення правил від сторони не було. Мхітарян. Чудово проти нього діє Хачеріді. Згадали гру Хачеріді тих часів? Ну, це дійсно була гра такого топового центрального захисника. І навіть якщо дуже багато інтерв'ю зараз прочитати про Хачеріді, якихось коментарів його тодішніх одноклубників, і Шовковського, і інших партнерів, вони всі в один голос про те говорили, що Хачеріді міг стати топовим центральним захисником в Європі. Всі дані в нього для цього були. По-перше, статура, антропометрія, по-друге, при всьому тому в нього була техніка. Ну, є техніка, але разом із тим була швидкість. Пам'ятаєте цей момент у першому таймі, коли Хачеріді не дав Мхітаряну вийти на ударну позицію? Удар, і знову Шовковський відбиває. Фернандіньо. Кутовий буде для Шахтаря. На жаль, насамперед для українського футболу, не тільки для Динамо, Хачеріді тим топовим центральним захисником для загальноєвропейського рівня, мабуть, не став. А на своєму найкращому рівні, на своєму піку протримався, ну, достатньо недовго. Зараз він ще в грі, зараз він з наступного сезону, з 2020 року, буде захищати кольори Динамо Брест.
побачимо, як він себе покаже вже в Білорусі. Яременко забирає м'яч у Тейшери. Фернандіньо. Ракіцький. Під лівою м'яч. Чутова передача праворуч на Срну. Срна навішує штрафний майданчик і Гусєв вибиває за межі поля. Ще один кутовий для Шахтаря. Ну, у другому таймі Шахтар на свою користь максимально збільшив статистику і, в принципі, по багатьох показниках переважає. За кутовими так само. 6-3 на 58-му хвилину. Фернандіньо. Грац. Вільям. Ракицький. Переведень на Степаненка і момент в Едуардо, але Юсуф не дає Едуардо пробити. Знову Степаненко. Срна. Фернандіньо і Шовковський м'яч забирає. Безпомилково діє Шовковський у цьому поєдинку. Кілька сейвів вже зробив чудових. Удари Едуардо і Фернандіньо були буквально нещодавно. І ще багато ударів в найвідоміших особистостей в українському футболі ви побачите на Футбол Хаб в нашій рубриці «Українська класика». Підписуйтеся обов'язково на Футбол Хаб. Стежте за нашими анонсами і підключайтеся, приєднуйтеся до наших трансляцій. Спілкуйтеся між собою в чаті і залишайте свої коментарі. Мірча у частку дуже арбітром незадоволений. Показує, що в м'яч грав футболіст Шахтаря. Хоча не тільки в м'яч, а й в ногу Вукоєвича зіграв Срна. Вукоєвич на Мілецько. Вільям. Ракицький. Хороша передача. Мхітарян. Рац. Навіс Раца з лівого флангу. Тут Алекс Тейшейра. Вже на фланзі правому. Тейшейра проти Попова. Тейшейра його удар ближній кут забирає Шовковський. Так, керував діями своїх підопічних Луческо тоді в 11-му році. Ще один штрафний удар. Порушення правил проти Фернандіньо. Фолик Мілевський. Дуже Срина незадоволений. Має розмову з Артемом Мілевським. Ну, фол, звичайно, що був, хоч і м'яч старався зіграти Мілевський, дістати м'яч. Він його то й дістав, але разом із тим зробав Фернандіньо. Єременко. Шовковський вибиває. 62-га хвилина зустрічі. Іщенко помиляється в цьому епізоді. Мілевський віддає на Шевченка. І це гол! Який став українською класикою. Класичний гол у класичному матчі. Гол Шевченка, який, мабуть, ми будемо пам'ятати довго. Дуже красивий гол. Дуже красиво все виконав Андрій Шевченко в цьому епізоді. Передувала цьому, звичайно, що помилка Іщенка. Але
чи стала вона вирішальною, чи все ж таки вирішальний момент – це індивідуальна майстерність Андрія в цьому епізоді. Ну і Мілевський витримав паузу, віддав передачу, все по-професорськи, в дотик, перекинув через п'ятого Шевченко, просто оплощену воріт. Від поперечки за лінію поля опустився м'яч, це все чудово видно. Надзвичайно красивий гол. Супер виконання від Андрія Шевченка. І 2-0 на 62-й хвилині на користь Динамо. У поєдинку, який, в принципі, то складався в другому таймі, більше на користь Шахтаря. Ближче до голу був Шахтар, хороші моменти мав, але ось цей епізод, в принципі, все перевернув у другому таймі. Але 2-0 – це ще не все, це ще не білий прапор. І ще достатньо часу до кінця цього поєдинку. Шахтар продовжував атакувати. Фернандіньо відпускає від себе м'яч, прострільна передача, Єременко. Вілян просить штрафний удар, але вважає суддя, що не було там порушення правил. Ну і засмучений такий сектор болівальників донецького Шахтаря. Друзі, пишіть ваші побажання у коментарях, які ви ще класичні матчі і класичні голи хочете побачити знову. Ми будемо стежити за всіми вашими коментарями і намагатися їх враховувати при виборі наступних поєдинків. Ну і обов'язково підписуйтесь на Футбол Хаб, щоб не згаяти той матч, який ви так хочете згадати. Алекс Тейшейра. Разван Рац. Степаненко. Знову Рац. Навіс від Развана Раца. І тут порушення право проти Мілевського, фулить Даріо Серна. Цікаво, що ще жодної заміни ми не побачили. Згадували ми список запасних, і там класні футболісти є. Але ані Луческо, ані Сьомін от в цьому матчі не поспішали. Ну, чого вартує хоча б Дуглас Коста у складі Шахтаря, правда ж? Степаненко, Грац, Фернандіньо, знову Степаненко, Алекс Тейшейра, Фернандіньо, Іщенко. Вукович забирає у Тейшейри, Мілевський, пас вперед не проходить, Тракицький. Ух, яка передача цікава від Ярослава Ракицького на Іщенка. Серна. Немає порушення правил. Єременко набирає швидкість, центральний підзахисник Динамо. Ярмоленко пішов одразу на кількох футболістів суперника і м'яч все ж таки втратив. У цьому епізоді та ще й пошкодження отримав. Вілян на стадіон вже гудить, просить вибити м'яч, і тільки зараз це відбувається.
Ну, знову ж таки, багато контакту. Питання, чи було там порушення правил, але пошкодження Ярмоленко все ж таки отримав. І ще раз дивимося на класичний гол Андрія Шевченка вже з іншого ракурсу. Яка ж краса! Це було дуже круто. І, мабуть, цей гол один з найпам'ятніших голів взагалі цього десятиліття. Чекаємо все ж таки на заміни, що все ж таки змінюватимуть у цьому поєдинку обидва тренери. І нагадую, що в тому матчі дуже багато цікавих постатей було і на лавці запасних. У Динамо Битау, Кадурі, Алієв, Гармаш, Кравець, Зозуля. Коваль був другим голкіпером. Атака зараз Шахтаря, Вілян. І після цієї атаки згадаємо ще раз і запас донецької команди. Серна. Вілян. Знову Серна. На правому фланзі залишається. Прострілює в штрафний. На підхоплення Ракицький. Рац. Рац б'є по воротах. І влучає в поперечку. Який же постріл від Раслана Раца. Як з катапульти запустив. От якраз Марсело Морено. Одягає форму нападник Шахтаря, який, забігаючи наперед, особливо в команді, той не прижився і багато голів таки не забив. Парагваєць, болівієць, вибачте, Марсело Морено. Ну, зараз він досі грає, він грає в Китаї. Удар від Гусєва, тепер як відповідь удару Раца. Вибиває п'ятого, врятує свою команду. А це удар Раца. Тут же Шовковський не дотягнувся, але поперечка Динамо врятувала. Навіс із кутового. Простріл від Гусєва. Тепер вже атака та достатньо потужна позиційна від Динамо. Ярмоленко. Змушений назад віддати, тільки Чиріді. І порушення правил проти Євгена. Єременко. Мілевський. Попов. Ух, яка обрізка від Горана Попова. Забирає м'яч Шахтар, Едуардо. Лівіше віддає тут Вільян. Вільян набирає швидкість. Фірмовий фінт від Вільяна. Пас там Хідаряна не проходить. Знову Вільян із м'ячем. І що там? Офсайд. Офсайд фіксує Можировський. Трошки з запізненням, але фіксує. Ну, чесно кажучи, трохи дивно, адже м'яч пішов від гравця Динамо. Вукоєвич в останньому епізоді отримав пошкодження.
мабуть, про те, що не було пасу, власне, від партнера, і говорить Вільян Можеровському, але вже пізно щось міняти. Ну і ось така заміна. Свій мозок, свого диспетчера у центрі поля Фернандіньо. А Мірча Луческу міняє. Міняє на додаткового форварда, на Марсело Морено. Рац, Ракицький. Серна. Ми бачимо, що Тейшера йде в центральну зону. Він ще в тих сезонах часто грав на позиціях достатньо глибоких. Срина. Степаненко і забирає Шовковський. Як вам матч, друзі? Пишіть у своїх коментарях, як вам згадати той поєдинок, той чемпіонат. Ті швидкості, ту зарубу, ті стилі Шахтаря і Динамо. Все ж таки і Шахтар зараз грає дещо не так, як при Луческу, ну а про Динамо й годі й казати. Він воно точно не грає так, як за Сьоміна. Ну і чергове зіткнення Луческу з арбітрами. Четвертий арбітр Шандор зараз витримує нападки і достатньо агресивну поведінку від Луческу. Спірідон намагається перекласти, дати зрозуміти, що говорить Луческу. Ну а Можеровський головного тренера Шахтаря вилучає. Це теж певний ностальгійний момент, момент суперечок Луческу з арбітрами. І зараз багато що можна почути, так? Давайте послухаємо цю розмову. Пірлиджі Коліна, нагадую. Був тоді на трибунах стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. І стежив уважно за діями суддів. Ну тут, на жаль, Пірлиджі Коліно не чув розмови. Але стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського був тоді надзвичайно втішений. Ну, звичайно, коли вилучають Мірчу Луческу, то вболівальники «Динамо» лише заходилися гудіти і дещо скандувати. Отак без тренера в цьому матчі залишився Шахтар. Шахтар програвав 0-2. Ну і, в принципі, було зрозуміло, що Динамо рухається до перемоги у цьому поєдинку, але не до перемоги в чемпіонаті. Ну, ще будуть цікаві епізоди у цьому матчі. Луческу залишився у підтрибунному тунелі.
Ракицький. Рац. Отримує Рац пас від Тишери. Ракицький. Штрафний удар. Мхітарян дуже швидко його виконує. Сирна. І навіть штрафний майданчик. Момент може бути в Шахтаря. Алекс Тейшейра. Удар від Алекса Тейшейри. І подивіться, сам собі створив можливість для удару. І ледь не забив у цьому епізоді. Ледь не закрутив м'яч у ворота Шовковського. Ну, все ж таки, не влучив. Не влучив. Достатньо істотно, але дуже непогано діє він в цьому епізоді. От, власне, перша заміна «Динамо», яку підготував Юрій Сьомін, Бетау. Бетау, який багато грав у тому сезоні, вийде на заміну вже наприкінці матчу. Ще один свисток. Тут же Шевченко не зовсім розуміє дії арбітра. Штрафний для Шахтаря. Степаненко на Раца. Рац обігрується з Мхітаряном. Ракицький. Іщенко на Сирину. Сирина вперед. Розрізний пас від Даріо Сирини. Мхітарян. І забирає «Динамо», і подивіться, хто в підкаті. Чудово зіграв Артем Мілецький. Хто там говорив, що чорнову роботу Мілецький не виконував? Підкати не йшов. Віддавався він ще як. Ще як він там рубався і стелився в підкатах. Особливо, звичайно, що в матчах проти Шахтаря. Ну, Бетау міняє Юсуфа. Заміна по позиції. Юсуф втомився і більш свіжого центрального захисника випускає Сьомін у цьому матчі. Дуже підтримували Бетау, динамські вболівальники, які навіть любили його називати «Бетон». Ну, неабиякий легіонер в історії «Динамо», дуже непоганий бразилець, який так само, як і Даніла Сіла, дуже полюбився вболівальниками, сам дуже полюбив Україну, чудово розмовляв. І навіть для нових легіонерів перекладав іноді. Ну, Бетау зараз теж продовжує кар'єру, попри те, що йому вже 36, граючи за бразильський «Авай». Хачиріді, Гусєв, проти Гусєва Марсело Морено. Гусєв набирає швидкість, класно побіг Олег Гусєв, але допомоги партнерів не дочекався в цьому епізоді. Тейшейра. Марсело Морено. Неточна передача. Ну і зрозуміло вже по цій грі, що Шахтар потроху вже погоджується із поразкою в цьому матчі, хоча за інерцію продовжує достатньо гостро атакувати Ярмоленко. І вибиває якнайдалі м'яч Горан Попов. Вільян. Неточна передача від партнера. З Хітарянам він тут не розігрався. Марено.
не зміг приборкати м'яч, не зміг за нього зачепитися Яременко. Мілевський. Мілевський, пас, штрафний майданчик на Шевченка, але перший на м'ячі Серна, що віддає пас на п'ятого. Робить скидку на свого воротаря. Забирає Ярмоленко. Спокійно квадрати, ніби розігруючи, володіє м'ячем Динамо. Вукоєвич. Шевченко. Гусєв. Іременко. Попов. Гусєв. Хороша атака може вийти в Динамо. Яременко, його передача. Мілевський, Ярмоленко. Знову Мілевський. Ще одна передача на Ярмоленка. І мав забивати Андрій в цьому епізоді. Ця атака була потенційно гольовою. Трохи не приборкав тут м'яча Мілевський, не обробив його. П'яту скоротив кут, не дав забити Ярмоленку, але ось тут можна, в принципі, було м'яч спрямовувати у ворота, але не влучив. Не влучив 20-річний Андрій Ярмоленко. Це настільки йому було у травні 11-го року. От поза очима пройшла ще одна заміна Шахтаря. Замість Едуардо вийшов Дуглас Коста. Нині, в принципі, мабуть, можна говорити, що зірка європейського і світового футболу. Десятий номер Дугласа Коста, ось якраз він зараз потрапляє в кадр. І порушують шахтарські бразильці, а зокрема Дуглас Коста, на правило проти Горана Попова. Принишк дещо фанатський сектор Шахтаря. Луческо залишається в тунелі. Ракицький. Серна. Ну, весь цей матч – це протиборство, дуель Шевченка і Серни. Ну і дуже цікавий футболіст. Зараз Динамо готується вийти на заміну. Це Роман Зозуля, 49-й номер тоді. На жаль, не склалася в нього саме в Динамо кар'єра. Набагато яскравіше він діяв у Дніпрі. І ось цей матч Дніпро-Шахтар з чудовою просто драматургією ви можете вже побачити на футбол-хабі. Вже не в режимі прем'єри, вже не в режимі прямого ефіру, але в записі все доступно, все лежить. На ютубі футбол-хаба дивіться, згадуйте. Там Роман Зозуля сяє за Дніпро. Ракицький. Алекс Тейшейра. Грас Ван Рац. Тарас Степаненко. Колоїщенко. Іщенко прискорюється, віддає на Сирну. Нікуди віддавати. Дар'я Серні, 87-ма хвилина зустрічі, вже просто фізично часу не вистачає у Шахтаря, щоб відігратися. Та ще й атаки відверто стали менш гострими
на останніх хвилинах цієї гри. І от він, Роман Зозуля. Виходить на поле замість Андрія Ярмоленка. Тао. А от для Динамо. Сренат отримав пошкодження. Ну, тут дуже неприємне накладання, але Бетао намагався дійсно м'яч зіграти. Вибити його з-під ніг у Сирни. Ну і розв'язка цього матчу, нам її належить зараз подивитися. А Айла Ясуф має певне, напевно, пошкодження. Не дарма його замінив Бітал протягом цієї гри. Дуглас Коста зараз із м'ячем. А бачите, хто там з м'ячем стоїть на лінії поля? Це Олександр Алієв. Ну, забігаючи наперед, він ненадовго теж ще з'явиться на полі у цьому поєдинку. Навіс штрафний майданчик. Момент, мабуть, останній для Шахтаря. Дуглас Коста набігав, але просто доторкнувся до м'яча і той прилетів у руки Шовковському. Атака Динамо. Ракицький. Перший на м'ячі, проти нього Шевченко. І Роман Зозуля м'яч забирає. Зозуля! Пас на Гусєва! І ще один класичний гол. Гол, який ми, напевно, що пам'ятаємо і ще довго будемо пам'ятати. Олег Гусєв після пасу Роману Зозулі п'ятою дуже і дуже красиво робить рахунок 3-0 на користь Динамо у цьому поєдинку. Це був матч ейфорія для київського Динамо, але... Забігаючи наперед, скажемо, що для Сьоміна стосунки із Шахтарем не склалися в майбутньому. І саме через поразки в матчах із Донецьким Шахтарем Сьоміна, в принципі, то і звільнили. Але це буде пізніше. А ось 1 травня 2011 року Динамо виграв у Шахтаря з рахунком 3-0. І третій м'яч на рахунку Олега Гусєва після чудового пасу і перехоплення від Романа Зозулі. Чудовий удар п'ятою. Надзвичайно красиві голи від Шевченка і Гусєва у другому таймі, які увійдуть, напевно, що в колекцію найкрасивіших голів чемпіонату України загалом. Тим більше, якщо згадувати, що забиті вони були в матчі проти Шахтаря. Ну, хоча б для того, щоб подивитися на ці голи ще раз їх посмакувати, треба було згадати цей поєдинок. Так, Ясуф, на жаль, пошкодження там серйозно отримав в тому епізоді. Але Динамо загалом провело дуже пам'ятний матч проти Шахтаря, вигравши його з рахунком 3-0. Ну, ще Шахтар проводив якісь свої атакувальні акції, але Тишери пас не вийшов. А 6 хвилин додав Мажоровський, це зрозуміло. Не тільки було 3 голи Динамо у цьому поєдинку, ще було вилучення Мірчі Луческо. Ну і Олександр Алієв з'явився на полі на останніх хвилинах. Зовсім не змінився, здається. А замінив він свого кінта в тому матчі, в тому епізоді Артема Мілецького. Ну, Алієв завжди непогано у Сьоміна грав. Сьомін любив цього футболіста і
дуже багато йому дозволяв і дуже багато можливостей на полі давав. Тут ледь ще один гол не здобуває собі Динамо, але не встиг скористатися цими епізодами. Помилкою гірників і помилкою Ракицького Олег Гусєв. Алієв у тому сезоні зіграв небагато. Але він тоді тільки повернувся з Локомотива. Адже період Газаєва у Алієва дуже сильно не склався. А в київському Динамо поїхав він тоді до Москви. Ну і повернувся лише в травні 2011-го. Єременко. Олег Гусєв майже в штрафному. Хороша передача якраз на Алієва. Шевченко не добігає дещо до м'яча. В останній момент тут Ракицький залишається на газоні, залишається на ногах. М'яч вибиває. Останні атаки Динамо. Завершує цей поєдинок. Алієв навіс. Навіс в нікуди. Хітарян набирає швидкість. Віддає ліворуч. Разван Рац. Розрізна передача, з якою впорався Євген Хачиріді. Тейшейра виконуватиме цей кутовий. Буквально кілька хвилин залишається до закінчення цього поєдинку. Останні атаки Шахтаря. Срна. Ще один рикошет. Знову чудово грає Хачиріді. Ну так, не рикошет, а реакція. Реакція від Євгена Хачиріді, який дуже хорошу гру і рівень свій показав у цьому поєдинку. Дуглас Коста. Степаненко. І удар Шовковський. Не з першої спроби, але м'яч фіксує. Ну що ж, друзі, добігає до кінця цей пам'ятний поєдинок. Динамо Київ, Шахтар Донецьк. 2011 рік, 27-й тур чемпіонату України. А я вам нагадую, що не добігає до кінця акція від наших партнерів. Компанія Parimatch пропонує чудовий кешбек 2,5 тисячі гривень. Переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Ну а далі вже дивіться, що робити за інструкцією. Срна. Останні секунди. Дуглас Коста. І свисток від Можаровського. 3-0 тоді перемогло Динамо. Це був достатньо яскравий матч. Дуже багато класних, пам'ятних подій ми згадали, ми побачили. Насамперед це голи Андрія Шевченка і Олега Гусєва. Згадали, як Мірча Луческу лаявся з арбітрами знову. Ну і давайте найкращі моменти другого тайму побачимо. Удар Раца відбила поперечка. Ще один чудовий момент був у Шахтаря. Тут Шовковський зреагував на удар Едуарду головою.
а потім розібрався вже з ударом від Даріо Сирини. Тим повертаємось до першого тайму і забитого пенальті Олегом Гусєвим. Ну і в другому матчі, в другому таймі, перепрошую, голи як витвори мистецтва Андрій Шевченко після пасу Артема Мілевського. Тут, звичайно, була помилка Іщенка, але цей гол ми цінуємо не за цю помилку, не за цю похибку, а ось за це виконання. Ну і тут чудова гра Романа Зозулі. І не менш чудова гра Олега Гусєва. Ще один класичний, пам'ятний гол від київського «Динамо». Друзі, смакуємо українську класику на футбол-хабі. Згадуємо найкрутіші миті українського футболу, найцікавіші матчі. Стежте за нашими анонсами, підписуйтеся на футбол-хаб. І будьте з нами, відчувайте гру. З вами був Олександр Золотогорський. До наступного поєдинку.